У неділю в Народному домі міста відбувся святковий творчий звітній концерт Центру позашкільної освіти, присвячений до Дня Матері. Нехай святиться ім'я твоє, мамо. На сцені керівниками гуртків та вихованцями були підготовлені висококласні пісенні, танцювальні та театральні номери. Вихованці хору хлопчиків «Кобзарик» під керівництвом Тетяни Стоянської виконали пісні «Колискова для мами», «Іде весна», «Дивись, яку любов нам дав». Ансамбль юних гітаристів під керівництвом Володимира Булика виконали венесуельську народну пісню «Тринідад» та українську народну пісню «Щедрик». Також вихованець гуртка Василь Горбань у дуеті з керівником виконали пісню Скрябіна «Мама». Солістки ансамблю «Зіронька» під керівництвом Надії Леськів виконали такі пісенні твори. Пісня про Україну, «Журавочка», «Тече вода», «Дощик», «Мальви». Танцювальні та хореографічні композиції були представлені у виконанні дитячого хореографічного ансамблю «Барви» під керівництвом Любові Тими. «Два капітани», «Веселий грінго», «Під звуки роялю», «Ми українці». А також у виконанні ансамблю сучасного танцю «Грація» керівник Галина Каптованець такі номери «Ти в мене є», «Матроси». Під керівництвом Надії Малик вихованці гуртка «Язикаті Хвеські» продекламували вірші «Моя Україна» та «Моя бабуся», а вихованці драматичного гуртка «Перші кроки» підготували сценку із казки про 12 місяців. На завершення звітнього концерту Центру позашкільної освіти до слова були запрошені заступник міського голови Юрій Леськів, заступник начальника відділу освіти Богдан Лисейко та директор Центру позашкільної освіти Наталія Ухач.